5413 законопроєктів перебувають зараз на розгляді у профільних комітетах Верховної Ради України. Почати роботу парламенту нового, 9-го скликання, експерти рекомендують зі значного зменшення їхньої кількості. Мінімум 3-4 тисячі законопроєктів. 3-4 тисячі законопроєктів можна було б не розглядати, тому що це забирає час. Неефективно використовується час роботи комітету Верховної Ради. Вносяться законопроєкти, які, по суті, не є ані актуальними, ані корисними. Одним із перших кроків, кажуть експерти, необхідно забезпечити роботу антикорупційного суду. Офіційно судова інстанція стартує 5 вересня, а вона вже завалена справами. Розвантажити суд можна, ухваливши відповідні зміни до закону. Уже є поданий президентом законопроект, який лімітує кількість справ і віддає до антикорсуду справи, розслідування яких ведуть НАБУ і спеціалізована антикорупційна прокуратура. Без ухвалення додаткового законодавства доведеться прийняти більше ніж 3950 справ. По-перше, це дуже багато для тієї кількості суддів, що ми зараз маємо. Співпраця з Організацією Об'єднаних Націй, Радою Європи, Організацією Північно-Атлантичного договору, Світовою організацією торгівлі та іншими вагомими міжнародними організаціями забезпечує Комітет у закордонних справах. Упродовж каденції вдалося, зокрема, ратифікувати угоду про вільну торгівлю з такими країнами, як Канада, Ізраїль, і розірвати так званий Великий договір із Росією. Незмінність зовнішнього вектора України важливо зберігати і новому скликанню, каже народний депутат Ганна Гопко. Була продовжена така наступальна зовнішньополітична політика і невідворотність, незмінність курсу на Європейський Союз і НАТО. І питання, які стосуються нашої національної ідентичності. Ми працювали з Бундестагом щодо німецької історичної відповідальності щодо України. Там зараз є петиція щодо визнання Голодомору геноцидом. Я дуже сподіваюся, що наступне скликання буде в цьому напрямку працювати. Також важливо забезпечити розвиток видобутку власних енергоресурсів і водночас програми з енергозбереження, каже представник профільного комітету, депутат Олексій Рябчин. Верховна Рада стала одним з перших парламентів у світі, який ратифікував, наприклад, Паризьку кліматичну угоду. Ми зробили так, що електромобілі найбільш дешеві в Україні, для українців в Європі. Можливо, треба додати там ще енергоефективність, щоб ми скоротили споживання закордонного палива, дизеля, бензину, газу, і ці гроші залишалися тут, в Україні. Важливо не забувати і про соціальні законопроекти, особливо з огляду на кількість військових, які повертаються з фронту. Щоб були створені мультидисциплінарні бригади, команди лікарів, які займаються реабілітацією. Має бути реабілітація зразу після операції. В реабілітацію потрібно активно залучати також санаторно-курортні заклади, які сьогодні мають унікальні природні ресурси, які просто не використовуються. Важливо захистити права цих людей, стверджує правозахисник Едуард Багіров. Юридично, к сожалению, Україна ще не определила. Юридично, на жаль, Україна ще не визначила статус військових дій з Росією. Але в будь-якому випадку, якщо парламент ратифікує Римський статут, тоді, коли Україна подаватиме позовні заяви до міжнародних військових трибуналів, судів, то у їхніх рішеннях буде зазначено, що громадяни України, військовослужбовці, що перебувають у полоні в Росії, є військовополоненими. І це вже буде мати юридичну силу. Через відсутність ринку і мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення із 2001 року українська економіка щорічно недоотримує 1% зростання валового внутрішнього продукту. У цифрах це 22,5 мільярди доларів. Зобов'язання зняти заборону на продаж земель сільськогосподарського призначення є в програмах багатьох партій, кажуть експерти. Тому з великою ймовірністю прогнозують, що це буде зроблено. На Україну буде оказувати. На Україну буде серйозний тиск з боку міжнародних фінансових організацій, в першу чергу Міжнародного валютного фонду і Світового банку, адже ми пам'ятаємо, це питання вже було у порядку денному наших відносин з МВФ. Але до цього не дійшли. У 2020-му упевнений, зняття мораторію буде одним із критеріїв для отримання траншів Україною. Верховна Рада восьмого скликання ухвалила 2726 нормативних документів. Із них усього 982 стали готовими законами. Ольга Михалюк, Максим Градобик, Андрій Толяренко, Євген Савицький, UATV.